Хто ти? Ти надто високий. У кожного є сила, яка прихована глибоко всередині. Пробуди її, розправ свої поки невидимі крила. Що? Це такі хованки? Тут? Чи тут? Добре, цього разу я вкажу правильно. Ти змушуєш мене думати, що ти десь там. Але насправді ти тут. Попався. Обрані пташенята стануть крилами, які захистять цю планету.